Я би хотів коротенько ознайомити вас з епідемічною ситуацією у нас на Долинщині, і порівняти стан захворюваності, який був, і який зараз є станом на сьогоднішнє число. Від початку епідемічного сезону, тобто з березня місяця минулого року, у нас було по Долинщині 4269 екстрених повідомлень. Це, тобто, підозри на захворювання коронавірусної інфекції. Позитивних. Станом на сьогодні у нас в районі підтверджено лабораторно ПЛР-тестами 2638 випадків. Летальних у нас було 38 випадків, це плюс ще 8 випадків по Болеківському кущу. І одужало станом на сьогодні 2185 осіб. На кінець фактично цього місяця, ще залишилося майже 4 дні, загальна захворюваність перерахунку на 100 тисяч населення складає 3042,57%, тобто одиниці. Тобто по кількості хворих ми знаходимося, враховуючи інші райони, на 11-му місці. У нас ще не рахується висока захворюваність, порівняно з іншими районами. Так, на високому рівні є Богородчанський район, Коломийський район, Тисменицький та інші. На кінець січня у нас захворюваність була на 100 тисяч населення, в перерахунку на 100 тисяч населення 2480. Тобто у нас йде ріст захворюваності. Смертність у нас складала 55,64 коефіцієнт смертності. Це так само невисокий рівень порівняно з іншими районами. Ми знаходимося на 12-му місці. І відсоток летальності у нас так само невеликий, ми знаходимося на самому місці, і відсоток складає 1,83. Я загальні цифри такі сказав, зараз трошки по дітях, і скажу станом на лютий місяць, захворюваність суто по АТГ і інших територіальних громадах. Дітей у нас хворіло 28 на ковід, з них дітей шкільного віку було 25, одужало 26 дітей. Летальних випадків не було. Серед медпрацівників Долинщини захворіло 75 медпрацівників, одужало 63 медпрацівники. Так само летальних випадків не було у нас. Тепер суто по лютому місяці. Я скажу таку цифру. У нас минулого року пік захворюваності припадав на листопад місяць. Сьогодні у нас лютий місяць, 25 число. У нас захворюваність збільшилась і порівнянні з листопадом минулого року ми вже перетнули пік захворюваності. Тобто місяць ще не закінчився, але порівнянні з листопадом місяцем у нас захворюваність збільшилась. Порівнянні із січнем місяцем. Захворюваність в лютому місяці збільшилася в 3 рази. Так як в січні місяці у нас було 209 лабораторно підтверджених випадків, зараз на сьогодні у нас 656 підтверджених випадків.